Увага! Магазин «Теплокрам» проводить акцію «Разом дешевше». Знижки на твердопаливні котли 5%, на комплектуючі для підключення котла 10% і на якісний нержавіючий димохід 15%. Наш досвід і широкий асортимент товару допоможуть вам зробити правильний вибір. Не ходи, не шукай! Заходь в «Теплокрам» і купляй! Акція діє до 29 лютого. Звертайтесь за адресами: Брушнів Осада, Долина, вулиця Облізки, 36, з боку прядельної фабрики, Івано-Франківськ, вулиця Галицька, 105. Деталі акції на сайті teplokram.com.ua.